Зроблено в Ужгороді. Під таким гаслом організували ярмарок місцевих виробників у обласному центрі Закарпаття. Просто небо у затіненій локації скверу імені Героїв Майдану розгорнули ярмаркове містечко. Вирощуємо ефірно-масляну культуру, лаванду англійську, і переробляємо її на різні екотовари. Тобто це ефірна олійка, квіткова вода, милко, сиропчики, косметична продукція, косметична лінійка. Так, ну і власне сувеніри, сухоцвіти, букети в сезон цвітіння. Це такий сімейний бізнес, допомагають, тобто, вести це господарство, сім'я, діти, так. Я багатодітна мама. Збут – це в соцмережах, маємо сторінку, інстаграм, сайт і плюс ось такі ярмарки. Продукти харчування, смаколики, напої, предмети декору, прикраси та аксесуари «Handmade» і позитивна атмосфера. 15 місцевих підприємців презентували тут продукцію власного виробництва. Працюємо ми десь 2 роки. Крафтове виробництво – то є м'ясні снеки і додали в лінійку ще снеки з лаваша. Практично сюди йде філе, то є хороше м'ясо йде. І не економиться ні на чому. Почалося з м'ясного магазину, тобто був м'ясний магазин. І була така проблема, що от була якась кількість м'яса, яка не продавалася. І це м'ясо треба було з ним щось зробити. Тобто, ну, просто його викидати недоцільно. Тобто, і придумали, спочатку почали джерки робити, але джерка то не подобалась особо. І тоді вже потім почали тоненько нарізати і вийшли м'ясні чіпси. Виготовляємо дерев'яні сумки жіночі. Так, тільки жіночі. Ексклюзивні, авторські, всі дизайни розроблені нами, тривалою кропіткою роботою. У 2020 році ми почали виготовили першу сумку. Ідея з'явилася так, що ми шукали знайти якусь нішу, якийсь товар, якийсь продукт, якого немає на ринку, яким ніхто не займається і який би був дуже цікавим. Радію з того, що ми є українці, ми виготовляємо такий продукт саме тут в Україні. Навіть за таких умов, які зараз є, важкі. Ініціатива створення свого локального продукту, його популяризація та підтримка крафтових виробників вкрай важлива у важкі часи. Розуміють це і у міській владі. Перша ярмарка в рамках співпраці з проєктом ГІС Ужгородської міської ради. Передувало цьому процесу це розробка логотипу, зробленого в Ужгороді, брендування продукції, також реклама відповідної продукції, презентація своєї продукції. Це було в 2023 році. Зараз це другий етап, це початок проведення таких невеличких ярмарків виробників крафтової продукції. Мета, в першу чергу, популяризація виробництва крафтової продукції, просування своєї продукції на ринку, в рекламі, надання поштовху, розвитку. Захід організували за підтримки програми «Єврофобізнес», яка фінансується Європейським Союзом та урядом Німеччини. Ми створили каталог локальних виробників. Туди поки що увійшло 20 виробників, але він буде надалі поповнятися, оновлятися. Далі ми здійснили рекламну кампанію на бікбордах та сітілайтах наших локальних виробників. Також для 20 виробників ми зняли промоційні відеоролики, які потім були опубліковані на сторінці нашого управління, і на них ставилась таргетована реклама. В загальному ці всі ролики переглянуло більше 1 мільйона людей. Також у рамках першої фази проєкту організували конференцію, де 20 підприємців презентували свою продукцію, каже Анастасія Фартушок. Наразі реалізується друга фаза, де заплановані, крім ярмарок, співпраця з торговими мережами міста, брендування у магазинах крафтової продукції з маркуванням «Зроблено в Ужгороді», а також рекламні заходи, аби популяризувати своє.